Ще одна річ, про яку ми часто забуваємо в процесі ремонту, але про яку потрібно подумати ще на самому початку, це наявність розсувних перегородок, якихось скляних перегородок або перегородок із алюмінієвого профілю. Особливість цих перегородок в тому, що вони кріпляться до стелі і все навантаження накладається на цю конструкцію, якою воно скріплено, до стелі, саме до стелі. І якщо попередньо не зробити спеціальні закладні або спеціальну монтажну балку, до якої буде прикріплені ці розсувні конструкції, встановити їх потім буде вже неможливо.